Программа Disney на Плюс-Плюс. Хэппі. Щастя починається з дитинства. Вдвічі більше розваг з треком подвійна ПТА від Hot Wheels. Виклик прийнято. Граєш один, розраховуй силу, аби машинка промчала треком. Прийшли друзі, покажи вправність, аби здобути перемогу. Портативний трек подвійна ПТА Hot Wheels. Дарують користь і радість. Бондюель. Смачні овочі. Все легко. Великі страви починаються з гри. І гри з великою кількістю будування, руйнування та перебудови. Це чудовий початок для подолання будь-яких викликів. Лего Дупло для великого старту.